Інтелектуальна допомога Україні з-за кордону, а також поширення знань про нашу державу у світі. Саме такою є головна мета діяльності Світового конгресу українських молодіжних організацій. Це об'єднання зібрало близько 300 юних представників нашої діаспори на форумі у Києві. Ми, звісно, об'єднуємось в організації там для допомоги, для певних таких своїх речей, щоб було комфортно, зручніше. В наших країнах. В моєму випадку це Польща. Євгеній вже 5 років живе у Польщі. Там працює фотографом. Переїхав просто, бо було скучно. Я не покинув Україну, я просто полюбляв подорожувати, а комфортніше і швидше подорожувати по країнах саме з Європи. А Польща просто наш найближчий сусід. А що ж саме робить українська діаспора? Досить сильна також діаспора, мені здається, у Берліні, в Гамбурзі, в Мюнчені є, але також в маленьких містах, як або в середніх містах, скажімо, Лайпциг, Дрезден. Вони роблять такі вечірки, концерти, вечірки дискусій, наприклад, показують українські фільми. Окрім того, наші діаспоряни мають важливе завдання. Якщо ми думаємо, що весь світ тільки там думає об українських проблемах, це помилково. Тому що кожна країна живе своїм життям, але українську правду повинні кожен день доводити до представників політичних та громадянських кол різних країн. На форумі для делегатів з 30 країн світу організували тренінги, екскурсії, панельні дискусії на теми євроінтеграції та лобіювання економічних інтересів України за